У Сумах підняли державний та олімпійський прапори на підтримку українських олімпійців. Церемонія відбулась по всій Україні. На базі у Токарях побував Олександр Качанов. Церемонія відбулась під час чемпіонату міста з біатлону. Участь у ній взяли юні спортсмени, їхні тренери, судді та олімпійці Сумщини – Олена Петрова, Тетяна Антипенко та Олександр Ушкаленко. Олена Петрова – учасниця 4 Олімпійських ігор. У 98-му у японському Нагано здобула срібну медаль Олімпіади у індивідуальних перегонах на 15 кілометрів. Сьогодні ми піднімаємо флаг державний і флаг Національного Олімпійського комітету України, тим самим виражає підтримку наших спортсменів, що будуть представляти на Олімпіаді. 4 Олімпіади і у Тетяни Антипенко. Говорить, перші ігри запам'ятовуються на все життя. Це була ціль і мета кожного спортсмена, і мене також. Я думаю, вона запам'ятається назавжди. На Олімпіаді у Нагано виступав і триразовий чемпіон світу з лижних перегонів Олександр Ушкаленко. Сьогоднішня церемонія – трамплін для майбутніх олімпійців, вважає Олександр. Трамплін для майбутніх олімпійських ігор, які будуть там через 4 роки, через 8 років. Вони зараз будуть дивитися на олімпійців, які будуть наші зараз змагатися в Пекіні, спостерігати за ними і набувати якийсь досвід. Учасники церемонії підняли прапори під акапельне виконання гімну України. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Після цього у Токарях продовжився чемпіонат міста Суми з біатлону. Сьогодні учасники змагались у спринті. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. У рамках чемпіонату міста Суми з біатлону спортсмени розіграли 9 комплектів медалей у 5 вікових групах. По 2 золоті медалі за 2 дні у своїх вікових групах здобули Остап Пугач, Максим Косенко та Іван Махно.